завуть Соколова Дар'я. Середний дзвоночок Владимир Дубовка. Ходить кот по хаті тишком, не дає спокою мишкам. Як наткнеться мишка з норки, льос познає самий горький. Кот одразу аж шаперить, а після почне вечерять. Под подлогою сосновой у мишей пошли розмови. Як далі їм жить на світі? Чим кормить малые дети? Ни скоринки, ни зерняток для маленьких мишеняток. Нельга больш здобыть у хаті, бо завжди там кот на варті. Що робить? Хто дасть їм раду? Мишки скликали нараду, обмірковували питання від полночі до світання. Мишки усі і мишеняти пропанов дали багато. Как позбыться як от лиха, что по хаті ходить тихо, а лихні усі плани ураз були забраковані. Коли план свой отмисловий дав мишак рудоголовий, а сказав йому так: нам треба придобыть звоночок сребра. И звоночек осторожно пошапить коту где можно, хоть на шию, хоть при боку, каб звонил на кожным кроку. Только з места кот кранется, той звоночек отгукнется. Мы одразу звон пошуем і життя своє уратуєм. Як і де звонок шукали, але усё ж звонок достали. Под подлогой мишеняти у тую ночь зробили святи. Карагод яны водили, у звонок яны звонили і співали дружним хором: развітаємося ми з гором. Кот тепер не пройде тишком, бо звоночок скаже мишкам: дінь-дінь-дінь, тара-та-та, стережитеся кота. Після співав, після танців почали яны питатися. Хто коту звонок привяже, свою рузыку покаже? Тихо стало под подлогой. Помолчали мышки долго. Помолчавши, все тихутко утекали в норки хутко. А звоночок и сьогодні не прив'язаний, не звонить.